Вітаю, з вами телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні будемо говорити про відновлення соціальної справедливості, про отримання добровольцями статусу учасника бойових дій. В нашій студії доброволець Олександр Писаревський. Вітаю вас. Доброго дня. Олександр Писаревський – доброволець, позивний «Сігурд». Освіта вища, Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, історик. Суддя та тренер з рукопашного бою з 91-го року, має 4 державні нагороди. Займається національно-патріотичним вихованням молоді на волонтерських засадах УКП «Патріот». Одружений, має 2 доньок. Улюблені страви – м'ясні. Хобі – історична реконструкція. Олександре, нарешті, 4 грудня 2019 року Верховна Рада прийняла закон України, який стосується питань надання статусу УБД бійцям добровольчих батальйонів, які зможуть отримувати усі передбачувані законодавством гарантії соціальні та інші. Так? Але ж ви взагалі отримували статус учасника бойових дій ще до прийняття цього закону. Так? І в якому році це відбувалось? Ну, це також відбулось минулого року. Ми восени отримали, у вересні отримали статус учасника бойових дій. 5, я і ще 4 моїх бійців. Точніше, 3 моїх бійців і один ще із батальйона «Січ». Ну, скажу так, що це взагалі був випадок унікальний. Більше добровольців, як я знаю, не отримували. Взагалі статус, в Україні, взагалі, так? В Україні не отримували статусу учасників бойових дій. Точніше, ті добровольці, які не підписали контракта зі Збройними силами України, або не пішли на роботу, на службу, точніше, в Міністерство внутрішніх справ, або в СБУ, чи Нацгвардію. Тому, скажімо, ну, нас теж це досить здивувало саме, тому що, в принципі, за законом не так уже було положено тоді добровольцям отримувати статус учасника бойових дій. Чому? Тому що є у нас стаття Конституції 17, як ми знаємо, яка визначає, що обов'язок і право кожного громадянина – це захищати батьківщину. Але в цій же статті говориться, що оборона України покладається на Збройні сили України. Тобто, якщо ви хочете реалізувати своє право і виконати обов'язок, ви повинні обов'язково піти в Збройні сили. Будь ласка, в Збройні сили України. Але ну, ми ж пам'ятаємо ситуацію, що було в 2014 році з нашими Збройними силами, і не тільки з нами, з нашими всіми правоохоронними органами. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, кримські події, під час кримських подій тільки 8 міліціонерів, наприклад, перейшло назад в Україну, повернулися. Всі інші перейшли на бік окупантів. Так само практично все СБУ поголовно кримське перейшло на бік окупантів. Збройні, точніше, контингент Збройних сил, який знаходився в Криму, 2/3 зрадили. Флот зрадив майже 90%. Тому, скажімо так, довіри до Збройних сил тоді не було, як таки. Це пізніше, потім, коли вона наповнилася добровольцями, коли Збройні сили там оголосили мобілізацію і в них пішов більш-менш такий, ну, не більш-менш, а дуже патріотичний елемент, то тоді Збройні сили отримали те, що ми маємо те, найбільший, вищий рівень довіри. Але тоді ситуація була інша. Крім того, я тоді звернувся до військкомату, мені вже на той момент було 47 років, мені сказали, що за вашим фахом нам спеціалісти не потрібні. Тобто вам одразу відмовили, так? Ну, не те, що відмовили, просто мобілізації нема поки що. Чекайте мобілізації, у вас вік уже трошки не той, спеціальність у вас нам не цікава, тому чекайте. А коли це саме було? В якому місяці? Та, 14-го? В березні 2014 року, в березні, як тільки почались події в Криму. Значить, вони вже тоді розвивалися. І було зрозуміло, що на цьому не закінчиться, вже починалися події на Донбасі. І було зрозуміло, що буде війна. Точніше, вона вже почалася на той момент. Тому
Я прийняв рішення, ну, оскільки я вже тоді був членом правого сектора, йти в правий сектор, ну, в силове крило. І так я став добровольцем правого сектора. Після того, ну, як сказати, ми утворили свій підрозділ, я створив свій власний підрозділ, називався «Сармат», от, в складі правого сектора. І вже в цьому, з цим підрозділом ми вже брали участь в бойових операціях, які до 16-го року. Коли саме зрозуміли, що не можете стояти осторонь і готові їхати в зону АТО? Ну, ви розумієте, для мене це питання не стояло взагалі ніколи. Чому? Ну, по-перше, в мене виховання таке. По-друге, ще починаючи з початку 2000-х років, я брав активну участь у націоналістичному русі. У 2008 році я вступив, точніше не вступив, я взагалі вже, як це, професійно, непрофесійно, ну, активно вже займався виключно націоналістичним рухом, пропагандою. У 2010 році я вступив у Всеукраїнське об'єднання «Свобода», був заступником голови обласної організації нашої. От, вона мені здалась не дуже, недостатньо радикальною, недостатньо націоналістичною, недостатньо патріотичною. І тому в 2012 році, після скандалу з мовними протестами, це ви пам'ятаєте, цей закон Колесніченка-Ківалова, я вийшов із партії і вже зайнявся самостійно. У нас була своя організація, Українська національна громада в Дніпрі. Ми проводили теж тут просвітницькою роботою, в основному займалися. Тому, коли почалися ці події на Майдані, я одразу приєднався до Майдана. В Дніпрі тут брав участь, і в Києві на Грушевського брав участь у подіях. Потім брав участь у штурмі, так званому штурмі облдержадміністрації нашої 26 січня 2014 року. Я теж там була. Да. Десь поряд з вами. Тобто усі оці події, вони не пройшли осторонь. Тому, коли сталося, ну, почалися події в Криму, ну, все стало зрозуміло. Для мене вже питання ніяк не стояло. Було одразу ясно, що це війна. Тим більше, я, ну, як би там не звучало це так, я все-таки «Савок». Я в радянській армії починав службу і, ну, ослужив 2 роки в десантних військах. І тоді питання таке було, що як тільки хтось вторгся в країну, це вже війна. Нам якщо не треба чекати. То да, нам не треба чекати вже ніяких наказів, все ясно. Війна почалась, ми повинні воювати. А як а кому, як не нам? Якщо я себе називаю патріотом, якщо я себе називаю націоналістом, я повинен бути саме там, на фронті. І тому зразу і пішли. Спочатку, звісно, намагалися через Збройні Сили зайти, потім намагалися якось вплинути на владу, щоб, ну, ви пам'ятаєте, що у нас тут був створений полк національного захисту, 4700 чоловік тоді записалося за один день. Тоді намагалися створити хоч якийсь уже добровольчий підрозділ, який міг би офіційно вступити в бойові дії в Криму. Ну, нам тоді це якось так влада забоялася цього. Захиталася, і все це пішло в пісок. Тоді ми вже самі на свій розсуд вже зайнялися тим, що почали, ну, допомагати нашій армії, СБУ і міліції боротися на Донбасі. Ви, знаю, що пишете зараз книгу, книгу про війну. Взагалі війна – це страшно, це там вбивають, там гинуть люди. І що є жахом для вас, з яким не можете змиритися? Жах для мене? Нема. Ну, як вам? Не бояться тільки дурні, ми це розуміємо. Але, ну, скажімо так, людина, яка має певний досвід, має навички і щось вміє, для неї війна не така страшна річ. І, чесно кажучи, якщо ви зараз візьмете будь-якого добровольця 14-15 року, вони скажуть, що війна для них, ну, ці 2 роки, це було найпрекрасніший час в їхньому житті. От, дійсно. І чому? Чому так? А тому що, ну, тоді це був підйом, розумію, патріотичний підйом, великий. Підйом. Це було, ну, це був драйв. Це було, ну, єдність народу, відчувалося, що, ну, от ми нарешті, не хтось там, сам, кожен сам по собі, а ми одна велика сила, яка здатна гори звернути. Що ми після того, як повалили Януковича, а це ж дуже довго вважалося, що неможливо, це те-те-те, ходили там, сльози лили, і тут ми це зробили. Тобто, ну, це був підйом
моральний, патріотичний, це був, ну я не знаю, всплеск емоційний, і тому це були найкращі роки. А війна, ну я вам скажу, що у нас дуже багато розповідають про її жахи, але мало говорять про геройство і про, ну, про те, як вона, ну як це сказати правильно. Для чоловіка війна – це природній стан, взагалі-то повинен бути. Чому? Тому що чоловік – це захисник, чоловік – це воїн, чоловік – це добитчик, чоловік – це хижак, за великим разом, мисливець. І війна якраз йому дає можливість все це проявити у повній мірі. Тому якби, я трошки не розумію там жахів, страхів. Звісно, було страшненько інколи. Ну, прилітає, що-небудь падає, вибухає. Але це було в той же час і цікаво подивитися, як воно там бахнуло, що воно там просвистіло. Можливо, маєте якусь історію з передової? Та в мене їх багато, тільки оце ж зараз в книжці намагаємося їх описати. І, чесно кажучи, застеперилася у нас робота над книжкою, тому що пишу я, пише там ще пара моїх бійців, знайомих. І якось так, нема що і так, щоб сильно і згадати, так, щоб сильно, ну, так, щоб яскраво воно було. Тому що війна – це, в принципі, я вам можу сказати, що не тільки драйв, не тільки там, але це і рутина. Це кожен день ми щось робимо, всі ці дні зливаються в один день, в місяць, рік, і в результаті сядеш так інколи, думаєш, що згадати. Ви знаєте, я з вами не згодна, бо, мабуть, вам, коли ви там були, так, для вас це рутина, і іншим людям, можливо, буде цікаво почути і прочитати не лише про головні події війни, а також і про будні. Ну, тому ми і взялись писати. Ну, чесно кажучи, я трошки дивуюсь, у мене є там пара знайомих, які написали вже книжки, а знаючи їх, я не можу зрозуміти, де вони набрались тих вражень. Ну, то таке. Для кожної людини, скажімо так, своя межа є, там, скажімо, ну, враженості, невраженості, да, от підйом. І він може, для нього це може бути така, ну, дуже така подія, знаменна, дуже така яскрава. І він її описує, ну, хорошо описує, ну, ти читаєш, ну, розумієш, ну, хороша книжка. А для іншої людини, от у мене один є Костя Кравченко, це Гріша Правосєк, боєць Дніпро-1. Він в Іловайську був важко поранений, дуже важко поранений, його там мінною посікло осколками. Він каже, я не можу про Іловайськ сказати, що це була якась героїчна подія, щось таке видатне. Це для мене, каже, була, ну, чергова рутинна операція. Тобто у кожної людини якесь своє сприйняття, так і, можливо, і у мене. Ну, намагаємось, пишемо, да, пишемо. Я думаю, що скоро ми її доб'ємо, цю книжку. Розкажіть про життя на передовій. Яке воно було ось тоді, коли всі зухвали боролися? Ви розумієте, правий сектор, ну, точніше наш підрозділ, він займався в основному розвідка і диверсії, рейди по тилах противника. Тому ми в основному, вся наша вся діяльність – це була дорога. Їдемо кудись, йдемо кудись, біжимо кудись, шукаємо щось, потім повертаємось. І постійно цей рух, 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 він якось, я ж кажу, що весь час основний спогад – це дорога, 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 дорога. От. Потім ми були, скажімо так, що там, скажімо так, в Пісках. Це вже коли ми прибилися до батальйону «Дніпро-1» і їздили з ним. В Пісках ми захопили, ну як захопили, ми просто пройшли на кілометр вперед, і, ну, оскільки у нас позиція була вже, куди нас поставили, вона була практично тилова, і там робити було нічого, при тому обзор був поганий, підходи всі були скриті. І до нас на другий день зайшла російська ДРГ, яку ми відбили напад, я там не знаю, когось підстрелили, не підстрелили. Розвідка наша сказала, що наче когось поранили, ну не знаю. Після цього ми прийняли рішення покращити позицію, пройшли на кілометр вперед, віджали, ну, відтиснули сепаратистів, а копалися на цій позиції. Два місяці ми її будували, от, збудували цю позицію і утримували. Так що тут що, підірвав, викопав, викопав, підірвав, підготував, насипав, перекрилися. Там радості було, що знайшли ліс нарешті, перекрилися лісом. Ну, такі радості, я вам скажу. Опять же, рутина. Постріляли в когось, там противник вирішив нам позаважати, ну, на свою голову.
Там виїхала БМП, вирішила нас обстріляти, на свою голову ми її розстріляли. І ну, таке. А після того, як ви побували в зоні АТО, як змінилось ваше ставлення до життя, до влади, до країни? Ну, ніяк не змінилося, чесно кажучи. Україна завжди є моя країна, це батьківщина, я її завжди любив, завжди поважав. Це все-таки земля моїх предків. У мене давній козацький рід, якому вже дуже багато років. Ще Яворницький про нього писав у книжці «Своя історія козаків» про сотника Писаревського з Лихівки. От, тому і саме з Лихівки йде наш рід. От, Лихівка – це Дніпровська? Це Дніпровська область. Це Дніпропетровська область, область біля П'ятихаток. Колись був там свій Лихівський район, потім його укрупнили, тепер це П'ятихатський район. От, тому, скажімо, до батьківщини ніяк не може змінитися у мене позиція, ну, ставлення. До влади теж не змінилося ставлення, я її, як вважав, корумпованою, я її, як вважав, запроданською, так вона і залишилася такою. Як на мене, революція мало що в цьому питанні змінила, хай як воно не звучить, але чомусь я вважаю, що наша влада не наша влада. Всі оці загравання з армією, мовою, вірою – це виключно показуха передвиборча, нічого в ній не стоїть, ніякого наповнення, ніякого, нічого нема. Теперішня влада, те, що прийшла, нічим не відрізняється від попередньої. Вона продовжує ту саму лінію, яку гнула і перша. І оці от скандали між там, як умовно, парахоботами і зеленоботами, вони мене дивують, тому що, скажімо, і серед тих у мене є друзі, які проявили себе патріотами, проявили себе великими воїнами, і я їх дуже поважаю. І їхній оце теперішній конфлікт мене дивує і, чесно кажучи, засмучує. Тому що це розкол в суспільстві, це розкол серед українців, які сіють навмисне саме наші дорогі політики із попередньої і цієї влади. Причому, по-моєму, це вони роблять навмисне. Ну, таке, переживемо і це. Як бачимо на вашій історії, прийняття закону, так, зміни в законодавстві щодо статусу УБД для добровольців – це дуже важливо. І це справедливо стосовно тих людей, які ризикували своїм життям там заради безпеки нашої держави, заради безпеки українців. І розкажіть вашу історію, як ви отримували статус УБД, хто вам допомагав, наскільки це було складно і скільки часу ви взагалі на це витратили? Це було дуже складно. Я б сказав, у мене от друг мій Юрій Смола, він казав, що УБД – успіх безнадіжного діла. Він так і називав це. Інакше розшифрування, але я так розумію, це дуже... Тому що ну, ніхто не вірив, що воно у нас вийде. Чому? Тому що на той момент діяла постанова Кабміну, яку прийняв уряд Яценюка в серпні, 20 серпня 2014 року. Називалася вона постанова Кабміна 413-2014. Згідно цієї постанови, тільки військовослужбовці ЗСУ, співробітники СБУ і МВД та Нацгвардії мали право отримувати УБД, статус учасника бойових дій. Добровольці в цей перелік не увійшли. Це вже тоді, ну, я, чесно кажучи, був здивований, а чому так? Ну, це ну, дискримінація, бо якщо ми візьмемо закон про ветеранів війни, учасників бойових дій, гарантії, соціальні гарантії, то там, ви будете сміятися, але там такі категорії мають право на отримання учасника бойових дій, як погонщики скота худоби в часи Другої світової війни. От, якщо навіть так. Навіть так. Та там ще смішніші є речі. Статус учасника бойових дій має право отримати співробітники штабів часів громадянської війни. Навіть не уточнено, на яких штабів. Денікінських, врангелівських, я не знаю, УНРівських, більшовицьких, тобто підпілля. Другої, теж громадянської війни. По-перше, цих людей вже немає, вони вже всі вимерли. А по-друге, яке підпілля? Чи є? Тобто навіть це не узгоджено. Мають право отримати учасника бойових дій бійці винищувальних загонів, аж до 1900, які брали участь в бойових діях, до 1954 року. У мене питання, з ким вони воювали?
з ким у нас Друга світова після війна. Після 45-го року, з ким же ж вони до 54-го воювали. Року тут воювали. Ну, ми розуміємо, з ким. З нашими повстанцями, Українською повстанською армією, з лісовими братами в Прибалтиці, в країнах Балтії. Тобто це карателі, це люди, які воювали з власним народом. І от вони мають право отримати статус учасника бойових дій. Ми – партизани. При тому, що є, Україна підписала, точніше приєдналася до всіх цих наших міжнародних конвенцій, як Гаагська, Женевська конвенція, в яких чітко прописано статус комбатанта, тобто хто є учасником бойових дій. Ну, і там є доброволець також. І там розписано, хто вважається комбатантом, тобто учасником бойових дій. Тобто, там чітко розписано, це люди повинні бути організовані, тобто мати свій підрозділ, мати свої знаки розрізнення, тобто які показують, що вони є учасниками, ну, точніше, членами бойових підрозділів, і відкрито носити зброю. Ну, чому Україна не хотіла виконувати вимоги міжнародного права? І треба ми було чекати знаємо, що... до кінця 14-го року, 19-го року, щоб і при цьому ми знаємо, що у нас є пріоритет. Тобто зверхність міжнародного права над національним правом. Тобто наша конституція ні, але оця постанова Кабміну, вона протирічить міжнародному праву. Ну, це вже на совісті тих, хто його приймав. І, грубо кажучи, тут повинні все-таки більше слово брати правники. Я не правник, я історик за освітою. От, тому, ну, плюшечка, стаття Конституції 17, яка теж формально якби виводить добровольців за межі. Тому плюс закон же ще про оборону у нас є, і теж добровольці туди не потрапляють. Хоча є таке поняття, як учасники самоорганізованих груп. Ну, от вони добровольці, тобто вони є. Тобто це підпадає, звісно. Оці припони були, як на перший погляд, нездоланні. Але ми все-таки взялись, вирішили, що треба це робити. І нам в цьому дуже сильно допомогла правозахисна група «Січ», яка у нас тут знаходиться неподалік від вас, на Воскресенській. Вона надала нам... Тобто їх юристи допомагали вам, так? Так, надали нам адвоката Володимира Плетенка. Плюс нам надав велику допомогу тоді народний депутат Андрій Денисенко, відомий у нас в Дніпрі людина. І от, виходить... Ми написали спочатку запит в всі ці комісії. Комісія при МВД, при СБУ, при ЗСУ і міжвідомча комісія державна з проханням надати нам статус учасника бойових дій. Ну, звісно, ми отримали відмову, тому що ми не є. Ми ніде в цих структурах не числимося. Тому тоді ми подали в суд. Тобто через суд лише? Ну, там ми теж подали в суд не на них, а подали, просто спираючись на їхні відмови, точніше, обґрунтовуючи їхніми відмовами, ми подали в суд на установлення, з проханням установити юридичний факт участі у бойових діях. Отак правильніше. Довго це все тянулося, ну десь протягом року нам всім п'ятьом прийшли постанову суду, що так, ми є учасники бойових дій. І ми вже ці постанови знову відправили в комісію з повторним проханням надати нам статус учасника бойових дій. В принципі, ми вважали, що це нам знову відмовлять, і ми знову будемо судитися, підемо в апеляції, в європейські суди. Однак, буквально через, мабуть, місяць нам перезвонили із Міністерства внутрішніх справ і запросили отримати статус учасника бойових дій. І ми буквально там через ще, по-моєму, 3 тижні вже отримали цей статус. Можливо, вже було зрозуміло, що наближається прийняття закону, так, про надання УБД, і саме тому вам, ні? Ні, ще веселіше сталося. Буквально через два тижні, касаційний суд наш приймає рішення, ну, прийняли рішення про заборону судам
встановлювати юридичний факт участі в бойових діях. Відтепер тільки, точніше, з того часу тільки Держкомісії, відомчі комісії і міжвідомча державна комісія мають право встановлювати факт участі в бойових діях. Тобто буквально, ну, якось так вийшло, як кажу, двері відкрилися, ми в них зайшли, вони зразу за нами закрилися. Чому? Тому що якийсь військовослужбовець подав в суд на Міністерство внутрішніх, на Міністерство оборони, що з вимогою надати йому статус учасника бойових дій. Вони подали касацію, і касаційний суд постановив от так. Зрозуміло. Що скажете щодо закону? Він взагалі зрозуміло надає зрозумілий процес, так, зрозумілий план дій для того, щоб отримати статус УБД. Прокоментуйте, що ви вважаєте. Ну, закон, як на мене, своєчасно. Йому він повинен був бути прийнятий ще в 2015 році, як на мене. Багато раніше. Да, ну, я не хочу тут політичних речей розводити, Бог з ними. Закон цей, в принципі, як я читав, він зрозумілий, але він не дає, точніше, ну, ми розуміємо, що якщо людина має довідки всі необхідні, то вона без проблем отримує статус учасника бойових дій. Але питання, де взяти довідки добровольцю? Ну, він же ж повинен мати довідки із АТЦ, тобто штабу антитерористичного центру. Він повинен мати довідки від частини військової або МВД, МВС. А йому, хто йому їх дасть? Він в них не числиться. Але правильна, як на мене, річ – це коли подали, третій спосіб – це отримання через свідоцтво трьох нотаріально завірені свідчення не менш трьох свідків про період безпосередньої участі такої особи у виконанні завдання ТОВ в районах її проведення або медичну документацію. Причому ці свідки повинні мати статус учасника бойових дій. І один із них повинен бути командиром підрозділу, під командуванням якої доброволець брав участь в бойових діях. Ну, тут я не знаю, це, я думаю, що буде узгоджено. Там не зрозуміло, якого підрозділу, офіційного підрозділу, з яким разом брав, воював той підрозділ, якому добровольчий підрозділ, якому брав участь доброволець в боях, чи командир самого добровольчого підрозділу. Ну, я думаю, це устаканиться, узгодиться, буде прийнята процедура скоро, і ми все побачимо. Взагалі, це добре, що прийняли закон. І які поради можете дати добровольцям, які планують отримувати статус учасника бойових дій? Можливо, збирати документи, нікуди не викидати будь-які свої довідки, від кого б вони там не пішли, бо в мене були довідки від правого сектора, довідка від штабу національного захисту, і слава Богу, була довідка від ДніпрОДІН. Тому що ми разом з ними брали участь в Іловайській операції, ми разом з ними брали участь в обороні Лебединського і Пісків. І все це, дякую керівництву полка, там, Печененку і Рашевському полковникам, які ці довідки надали і мені, і моїм бійцям. Велике дякую, скажімо. Я вважаю, що дуже доречно не думати і звертатися до юристів, правозахисних компаній, тому що це теж допомога, це юридична кваліфікована допомога. Це фахова допомога, звісно. Ну, наприклад, от та сама правозахисна група «Січ», будь ласка, вони нам допомогли, зробили навіть в цій безнадійній ситуації, вони нам допомогли. Так що я гадаю, що найближчим часом, коли буде виписана процедура, це взагалі стане, ну, просто. Ну, не так, як це було всі ці 5 років. Взагалі, чи знаєте ви, яка кількість добровольців зараз? Я, чесно кажу, важко визначити. У нас є, якщо я, ну, балакав там з бійцями правого сектора, з їхніми волонтерами, вони кажуть, що в період розквіту правий сектор виставляв, а це ж, ну, це, ми ж розуміємо, що правий сектор – це головний постачальник добровольців. Правий сектор налічував щось близько 1000 чоловік. Тому, ну, це, як сказати, це в той момент, коли от була оборона ДАПа, бої за Піски. Але ж ми розуміємо, що війна не закінчилася, люди ці уходили, інші приходили. І тому, ну, я можу сказати, що от Зеленський там озвучував число десь у 3000, ну, мабуть, десь так і є. Може, трошки більше, ну, в межах. Там плюс-мінус там 200-300, там 500 чоловік, ну, не більше. Так що це не така велика кількість людей, і коли там деякі кричать, що це буде страшна нагрузка на бюджет, не буде.
Це взагалі важливо надати і ці взагалі, соціальні як райки. Як воювати за країну, так це, звісно, ви красавчик, а як нагрузка на бюджет, так ви негодяй, і нашого вам УБД. Таке. Спасибі вам. Наскільки вам дякую за запрошення. Вам і всім солдатам і добровольцям. І спасибі за розмову. А я прощаюся. До побачення. До побачення.